мене просто розриває на частки той факт, що ми б'ємося за ці території, а з другого боку я питаю себе, чи там ще є люди, які хочуть, щоб ми за них билися. Я не маю конкретної відповіді, я не знаю, як краще. Якщо вони не хочуть бити з нами, то чому за них битися? Ну, я гадаю, що треба йти на це задля миру, тому що гибнуть люди і це саме важливе. Людське життя. Який мир може бути з державою-агресором, яка просто забирає нас території? Якщо ми їй віддамо ці території, то відповідно вони як пірані почнуть забирати інші території і від нашої України нічого просто не залишиться. Тому потрібно повертати будь-якою ціною. І підключити країни, як можна більше країн західних, щоб вони нам допомагали. Тому що мир – це продовження війни, однозначно. А нам потрібна перемога. Коли будуть всі території повернуті, включно з Кримом, Молдовою, в Грузії також, щоб не було там Осетії і Абхазії, прогнати з усіх окупованих територій, які забрала Раша, яка безсовісно вкрала, яка зомбувала населення. Заради миру аж ніяк. Нехай на нас це закінчиться, щоб наші діти в майбутньому цього ніколи не мали. Вже як буде. На жаль, ми живемо в цей час в цьому місці і маємо цей тягар винести. Так що тільки тепер і тільки зараз, бо іншого шансу не буде. Або вони всіх знищать, або ми знищимо одну єдину московську хунту. І звільнимо ще російський народ від їхньої окупації, від їхньої узурпації, від їхнього диктатора.